куди я пропала, що зараз зі змінами в моєму житті, які мої думки стосовно цього зараз, про йогу, трохи про моїх домочадців. Тому, кому цікаво, залишайтесь. Сьогодні буде влог. Записувати свої думки, а вирішила, що вже, мабуть, пора записати і відео. Тож, всім привіт! Вітаю вас в новому дні! Сьогодні буде в форматі влогу, бо хочеться і поговорити, і щось зняти, і відповісти на якісь питання, які колись там були, вітали в моєму блозі. І, в принципі, через певний час роздумів я вирішила, що, мабуть, влог це найприємніший мені формат, тому сьогодні так. Почати я хотіла з питання, куди я пропала. Так, щось мені не подобається. Останнє, що я зробила в цьому блозі, це провела неймовірно приємний челендж 30 днів з турботою про себе. І я вдячна всім дівчатам, всім жінкам, які доєднались до мене в цьому челенджі, які ділились своїм досвідом, своїми думками, результатами, якимись планами. Ви неймовірне натхнення і неймовірна підтримка. І, мабуть, я ще раз проведу щось схоже, але вже трохи в іншому форматі, розуміючи, що і де я б могла зробити інакше, трохи цікавіше, корисніше і, можливо, зрозуміліше. Але сьогодні не про це. Я би хотіла розказати якусь цікаву історію, але нічого такого неочікуваного. В принципі, я просто взяла паузу, зробила собі відпочинок, якого я потребувала, зважаючи на обставини, які відбувалися довкола і які відбувалися в моєму житті. В принципі, моя вимушена пауза почалася з довготривалих відключень світла. Хоча перший час я ще якось трималася, але потім довелось все ж таки переорганізовувати, переналаштовувати своє життя, свій побут. І тут вже посипалися якісь харчові звички, планування дня. І в пріоритеті вже були якісь такі більш земні, елементарні речі. І особисто в мене вже не було змоги вести блог, щось знімати, бо, по-перше, голова була зайнята іншим, а, по-друге, і умов особливо не було через постійне або вимкнення світла, а саме відсутність його, або шум генераторів довкола. В принципі, не могла вести блог так, як я його хотіла вести. Потім сталася трагедія в Києві з дитячою клінікою. І насправді це ж не перша трагедія така в нашій країні. І є такий страх, що і не остання, але чомусь вона дуже сильно психологічно вплинула на мене. Дуже важко було емоційно. По-перше, звісно, через саму трагедію, а по-друге, через відчуття власного безсилля в таких ситуаціях. Як би ти не намагався тут жити, працювати, розвиватись, допомагати, підтримувати, щось робити. Це безкінечне відчуття тривоги через невпевненість в завтрашньому дні, взагалі в безпеці.
стабільності, особливо враховуючи той факт, що ти ж несеш відповідальність не тільки за себе, своє життя. Дуже тисне, виснажує і забирає взагалі залишки енергії, бо ти постійно в такому стані, коли ти намагаєшся зрозуміти, які кроки робити далі. І є таке відчуття, що все, що ти робиш, настільки сміхотворне на фоні того, що відбувається довкола. І я сиджу така, дивлюсь на той свій блог і думаю, що я взагалі роблю, що я, кому потрібно. І потім вже сталася трагедія в нашій сім'ї, помер тато чоловіка. І це, звісно, трохи добило емоційний фон і забрало і час, і емоції, і сили, і все на світі. І там було вже не до натхнення, не до розвитку, не до всього цього. І мені був потрібен певний час на внутрішню роботу, на відновлення стану і відповіді на якісь внутрішні питання. І насправді в цей період я взагалі мало чого робила. Якийсь базовий необхідний набір дій. Мозком я таки розуміла, що це нормально, це необхідний мені процес і це мені потрібно. Але був такий внутрішній конфлікт через відчуття сорому за те, що ти нічого не робиш. За те, що ти наче маєш бути продуктивною, жити далі, зібратися, робити ту купу справ, яку ти, в принципі, робила і до цього. Особливо, коли ти ще бачиш продуктивність інших людей і розумієш, що не тільки тобі це потрібно. І це як замкнене коло через те, що ти себе постійно цькуєш, колупаєш. І через це тобі треба ще більше часу на відновлення. А потім я отримала таке маленьке, щире повідомлення. І якось почала збиратися з думками, не знаю, трохи щось відновлюватись. І тому сьогодні я і записую це відео, і тому сьогодні в мене влог. Я і раніше ділилася якимись своїми особистими думками, особистим, але мені не хотілося мірятись, знаєте, трагедіями, бо я чудово розумію, що всі зараз переживають якісь втрати, всі в такому стані. І інколи некомфортно ніякого про це казати, бо наче зрозуміло, що так і має бути, бо ми живемо в такому періоді зараз. Але все ж таки якось менше суму чи болі через це не стає. І ти просто потребуєш якийсь час на те, щоб пережити це. Знайти сили і продовжувати те, що ти, в принципі, почала робити. Це, мабуть, все, що я хотіла сказати з приводу того, куди я пропала. І буду далі продовжувати цей день, тому якщо цікаво, залишайтесь. Але інколи є такі дні, коли людину я беру з собою,
сьогодні такий день. Тож ми їдемо разом. Зазвичай я перед його не снідаю, а ось дитині беру якісь перекуси з собою до сніданку, щоб щось було. І останнім часом беру рисовий пудинг, непоганий, до речі. Шоколадом. Да, з шоколадом. Коротше кажучи, стала я на шлях змін, а звернула кудись в йогу. І маю визнати, йога, мабуть, чи не єдине, що я не поставила за цей період на паузу, хоча і таке бажання також було. Але я продовжую і сама практикувати, і продовжую викладати йогу. І я в неймовірному захваті і від процесу, і від результатів. І я маю визнати, йога таки витягує мене. Єдине, що я в цей час, мабуть, небагато практикувала саме фізично. Я більш пішла в медитації, в якісь повільні практики, короткі практики. Мені щось більше хотілося такого спокійного, піти кудись в роздуму, в більш глибоке. Хоча маю визнати, що силові фізичні практики прочищують розум не гірше за годинну медитацію. Єдине, що в мене просто, мабуть, не було фізичних сил щось робити, а просто хотілося розслабитись. Щоправда, це ніяк не вплинуло на офлайн практики в студії, бо з дівчатами в нас тут свій вайб, і ти, коли погружаєшся в цю атмосферу, звісно, тут взагалі інша енергетика, іншого світу просто не існує, і ти вже після практики йдеш така спокійна, заряджена, енергетично, знаходиш цей коннект із собою, бо ти тут зараз з килимком, зі своїм тілом, зі своїми почуттями, думками, і знаходиш цей потрібний спокій і зв'язок із собою. Окрім офлайн-йоги, я продовжую знімати відео на YouTube-канал, пов'язаний з йогою, бо вирішила відокремити йогу від цього блогу, щоб тут не було якоїсь каші. І я знімаю відео для тих, хто хотів би практикувати зі мною. Це поки єдиний такий формат, який я маю. Не знаю, можливо, з часом я наважусь і зберу онлайн групу для тренувань. До речі, хто тут практикує зі мною, якось відреагуйте, чи вам цікава така ідея. Взагалі, в мене багато планів на йогу, хоча, мабуть, правильніше сказати, багато планів на себе в йозі. Єдине, що потрібно перебороти деякі свої власні страхи, але я все ж таки все ще віддаю перевагу поступовому, обміркованому і поетапному шляху до цілі. Доїсти трохи, бо він всього зранку з'їв буде, а зараз ще попросив сирнички. А я думаю, що я хочу собі зробити, мабуть, смузі. О, це я зберігала, коли вимикали світло,
складала в холодильник, щоб холод зберігати. Коротше, в мене віджали половину смузі, і я певна річ, що не наїмся, тому буду собі ще смажити яєчко. А це я і моя спокійна дитина. До речі, цю штуку я собі розмальовувала під час челенджу. Це було одне із завдань. За все своє життя Лев сходив в дитячий садок лише один місяць. І це був його не найприємніший досвід насправді. По-перше, ми тоді тільки переїхали в Київ, і це вже був для нього певний стрес. По-друге, він майже одразу пішов в садочок. І він, в принципі, більш-менш звик, і садочок був гарний. Не все, правда, вони робили, що заявляли, але, в принципі, нормально. Лев пішов в садочок, я пішла на навчання. Чоловік намагався зібрати все докупи і якось організувати роботу в цьому місці, бо все наше життя залишилось в іншому. Тому потрібно було швидко якось організовувати свій побут. Весь цей місяць, поки він був в цьому садочку, він нічого не їв. Якось взагалі нічого. Я йому готувала, звісно, сніданки, щоб він бодай щось їв на день, але за весь день в садочку він міг з'їсти лише трохи хлібу, раз на тиждень якусь півкотлети. Є послуга окремого годування, але директорка якось не пішла нам на зустріч, бо була впевнена в тому, що якщо продовжувати, то він з часом здасться і буде їсти. Але це не той насправді випадок, бо він доволі специфічно впертий в мене. Тому я не робила велику ставку на це. І також в нього була проблема з аденоїдами, в нього були збільшені аденоїди, і він через це часто хворів. А ми були в такому стані, коли ніхто нам точно не міг сказати, чи вже їх видаляти, чи ще почекати. Через те, що він часто хворів, мені потрібно було бути поруч з ним. І ми з чоловіком вирішили, що дешевше буде, якщо я буду сидіти вдома з дитиною. Тому тепер ми розважаємося, як можемо. Він багато гуляє, ми відвідуємо деякі секції, тому, в принципі, в нього немає стачі спілкування з дітьми чи щось таке. Я зараз ще у стані пошуку якоїсь дошкільної підготовки, щоб закрити ту діру, яку я не можу закрити самостійно, бо він вже в такому віці, що не дуже й хоче щось зі мною робити. По логопеду я помітила, що коли він з кимось займається, там вже в нього немає якихось способів маніпуляції, він вже сідає і робить, що йому кажуть. Зі мною, звісно, він ще може там характер проявити, посперечатись. Тому весь свій саморозвиток я намагаюся комбінувати з вихованням дитини. І всю свою зайнятість я виношу на першу половину дня, коли вони ще сплять з чоловіком. Тому, в принципі, я прокидаюся дуже рано, щоб встигнути зробити все, що я хотіла зробити, щоб втиснути всі свої плани, знайти час для розвитку, для реалізації і взагалі якось зрозуміти, що моє життя – це не тільки материнство. Тому, власне, я і переналаштовувала свою діяльність.
бо колористика займає, а я вивчалась на колориста в Києві, займає весь час, бо ти маєш працювати цілий день. Я паралельно ще продовжувала працювати ілюстратором, і це також насправді займає багато часу, і ти маєш бути сконцентрованим. До того ж, я робила на англомовній платформі, і це також мало вплив на мої плани на день, бо частіше за все я працювала вночі. І це дуже похитнуло і моє здоров'я, і, в принципі, мої змоги бути адекватною людиною серед дня. І для себе я тоді почала займатися йогою, а потім йога мені запропонувала трохи більше, ніж просто для себе. Тому зранку я трохи працюю. Основний час я проводжу з дитиною. І, в принципі, ще маю час в обід, або паралельно, поки він десь грає, я маю час зайнятися, наприклад, блогом, щось читати, десь розвиватись, знаходити собі якісь нові пригоди на одне місце. Але насправді я не шкодую, що я все ж таки маю змогу підтримати його емоційно і проводити зараз з ним цей час. Загалом ми вже пообідали, дитина вкладається спати, і я маю час для себе або для того, що я мала зробити. І тому зараз хочу трохи поговорити про зміни в житті. Цей блог починала з того, що я планувала змінювати своє життя, і тому, мабуть, доречно було б про це все ж таки поговорити. І про те, як відбуваються взагалі, чи відбулись якісь зміни, які, можливо, відбулись, що взагалі я зараз про це думаю, які в мене, в принципі, плани. Взагалі, мені здається цікавим спостерігати за чимось досвідом, можливо, запозичувати собі якісь інструменти, впроваджувати їх в своє життя і дивитися, як реагує тіло, як реагує мозок, які, можливо, відбуваються зміни, як це, в принципі, впливає на життя. Чи тобі дійсно стає краще, чи ти, навпаки, втомлений, апатичний, і це зовсім не твоє. І тоді вже розуміти, чи підходить тобі цей метод, чи не підходить. І або залишати все це в своєму житті, або позбуватись і шукати щось краще, більш дієвіше. Але це зовсім не означає, що ці інструменти погані і вони не працюють. Просто для когось вони підходять, а для когось ні. Одразу хочу сказати, що те життя, яке я тут транслюю, інструменти, які я використовую, та моя рутина, яку я роблю щодня або намагаюся робити щодня, ті звички, корисні чи погані, неважливо, які я впроваджую в своє життя. Це, що я роблю, це те, яким я зараз хочу бачити своє життя, яким я, можливо, його колись уявляла. Це те, що для мене комфортно, прийнятно і доречно. І це зовсім не означає, що це єдина правильна версія розвитку подій. Всі мають так робити, або без цих інструментів ваше життя буде гіршим. Зовсім ні. Звісно, не враховуючи відверто пагубні дії відносно власного життя. Зовсім не означає, що ваше життя буде гіршим, якщо ви будете прокидатись або не таким наповненим. Якщо ви будете прокидатись не о 5 ранку, а о 10, наприклад. Це найбанальніший приклад. І насправді, як на мене, головніше здоровий, спокійний, міцний сон, аніж те, у котрій годині ти проснувся. Я, в принципі, транслюю свої погляди, своє життя, і насправді відкрита до діалогу.
це не потрібно сприймати як методичку або пунктик для порівнювання із власним життям, або 100% те, що ви маєте впровадити, бо інакше не отримаєте чогось. Я не можу таке заявляти насправді. Кожен шукає свій шлях. І в кожного він може бути різним. І також це не означає, що якщо ви впровадите всі ці звички в своє життя, воно раптом так оп, і в один день заграє новими фарбами, буде якимось іншим, прям будуть якісь фейерверки. Ось ви сьогодні така, а ось ви завтра вже інша. Також ні. І ми про це ще поговоримо. Плавно переходячи до моїх власних змін. Вже більше року я веду цей блог про те, як я намагаюся змінювати своє життя, про якісь методики, які я впроваджую, про свої якісь внутрішні процеси, конфлікти. І, в принципі, все, мабуть, як і завжди. Перші 4 приблизно місяці в мене була така неймовірна ейфорія від самої думки, що я буду зараз щось робити, від того, як я це придумала, від того, що в мене, від думки, що в мене має все вийти. Не знаю як, але якось вийти. Я була в ейфорії. І, звісно, в мене було багато енергії на те, щоб все це робити. І прокидатись рано, і робити всю ту рутину, і вести блог, і бути мамою, і бути дружиною, і поратися по дому. І було бажання рухатись далі, і бажання робити все те, що я собі сама придумала. Потім, звісно, ось цей період ейфорії трохи згас, і там вже пішла робота з дисципліною. Вже не було такого емоційного підйому, але я робила все, мені все подобалось, все виходило, все було комфортно. Єдине, що час від часу я собі нагадувала, що так, Таня, ми це робимо, бо ми це придумали. Далі в мене був невеличкий відкат. І важко зараз вже сказати точно, чи це через внутрішню якусь втому вигорання, через власні очікування від себе, або, в принципі, від мого графіку, чи це більш все ж таки було пов'язано з тим, що оточувало мене довкола. Бо великий вплив має середа, в якій ти знаходишся. Які обставини оточують, наскільки спокійне твоє життя. Тобто, звісно, набагато легше займатися саморозвитком або, в принципі, займатися власним життям, коли ти, ну, не борешся за це життя. Коли немає цього постійного стану, де ти, в принципі, вдячний за те, що прокинувся. Бо насправді в такі моменти ось це все бажання щось покращити відходить на інший план. І зима в цьому сенсі для мене була трохи важкою. Був також трохи затяжний період переосмислення деяких бажань. Ще був ось цей момент, коли ти набрав собі кучу інструментів, які класні, які мають якось на тебе впливати, і ти вже ними користуєшся, і ти вже розумієш, що якісь працюють, якісь ні, але через якусь токсичність до себе, якісь аб'юзивні відносини з собою, ти не відпускаєш ці інструменти. І ось для мене був такий доволі важкий момент розлучитися з певними інструментами покращення мого життя. Було трохи важко дати собі зрозуміти, що давай залишимо поки тільки те, що працює. Те, що не працює, ми прибираємо. Нічого такого в цьому немає. Ніхто нічого нікому не винен. Також в мене був невеличкий такий відкат через те, що я, можливо, взяла для себе якусь певну планку і наче загнала себе в якісь рамки, де було відчуття, що від мене вже щось очікують, що я можу не виправдати чиїхось очікувань. Це також був такий неприємний момент, і, можливо, він тягнеться ще з якогось там дитинства, не знаю. Але його потрібно було проробити, і на це пішов деякий час.
Через те, що я роблю всі такі штуки самотужки, всю ось цю самопоміч, самоаналізи, бо мені важливо це робити самотужки, бо це надає мені необхідну внутрішню впевненість в собі. Це займає, звісно, більше часу, ніж якщо б я з кимось працювала. А ще я не знайшла, бо якщо чесно, не шукала, коментар під відео мені писала дівчина чи жінка, я точно не знаю, завчасно перепрошую. Десь він був під відео про книжки. Книжки, які змінюють моє, які змінили моє життя. І коментар був типу, ось я прочитала всі ці книжки, але життя моє не змінилось. Я до цього ставлюсь, наприклад, як до медитації чи будь-яких таких інструментів, які допомагають вам працювати з собою. Не зміниться життя, поки не почнеш його змінювати. Не сама книжка змінює твоє життя, а ти змінюєш своє, прочитавши цю книжку і надихнувшись нею. І для кожної людини це може бути різна книжка, а може бути і взагалі не книжка. І тут два таких важливих моменти, які варто для себе зрозуміти. Перше, можливо, вам і не потрібні зміни. Ну, тобто зараз дуже багато про це говорять, і всі щось змінюють, і ти починаєш думати, можливо, і в мене щось не так, можливо, і мені потрібно щось змінювати. І не завжди це потрібно. Важливо адекватно подивитись на своє життя і зрозуміти, або в мене класне життя, мені не потрібні ніякі зміни, або в мене не дуже класне життя, але воно мене влаштовує, я не хочу нічого змінювати. Мене, в принципі, ось цей стан влаштовує. А ось другий момент, коли ти відчуваєш, що тобі потрібні зміни, коли ти вже знаходишся в точці неповернення, коли або вже все до побачення, або давай вже щось будемо робити. І можливо, шукати свій шлях. І насправді нічого не мотивує краще, ніж відсутність нормального, комфортного, стабільного життя. Відчуття відповідальності за власне життя і розуміння того, що ти несеш відповідальність вже не тільки за себе. Також варто було зрозуміти, що всі зміни не відбуваються одразу. Це тривалий, муторний, не завжди легкий, не завжди приємний процес. Інколи тобі хочеться все кинути, інколи з'являються думки, а на що мені потрібні були ті зміни? Мені так все було нормально, давай забудемо про це як про страшний сон. Але це нормально. Це адекватна реакція на зміни. Це, в принципі, адекватна реакція мозку, бо він з усіх своїх сил намагається захистити нас. Захистити від болю, від розчарування, від страху. Тому зміни – це постійна велика робота із собою. Інколи на фізичному плані, інколи на психологічному. І якщо, наприклад, все своє життя жити за одним сценарієм, мати свою якусь базу звичок, і потім в один день захотіти все змінити, то це як, мабуть, позбуватись від целюліту, який ти наїдав багато років, а потім за тиждень в залі хочеш, щоб він просто кудись пішов. І щось мені підказує, а не щось, мені підказує мій досвід, що так не буває. Не вистачить тижня для того, щоб позбутись того, що ти накопичував багато років. При цьому не поїхавши кукухою. Місяця може не вистачить, півроку інколи може не вистачить, і року може навіть не вистачити. В кожного свій термін, в кожного свій шлях, кожен проходить свої якісь внутрішні трансформації, кожен бореться з своїми якимись страхами, переживає свій біль, проробляє весь свій багатий бекграунд. В шумі, в хаосі всього, що є зараз довкола нас, в цьому всьому безкінечному колесі проблем, вимагань суспільства, вимагання
когось з рідних, власних якихось там прагнень, ти розгрібаєш, розгрібаєш себе і шукаєш нарешті, що там всередині тебе і що воно там всередині тебе хоче. Насправді не одразу ти можеш точно сказати, чого ти прагнеш. Бо коли ти це отримуєш, буває відчуття, що а я і не хотів, в принципі. Насправді це актуально, коли ти комплексно підходиш до змін свого життя, не тільки, наприклад, фізично, там якісь звички корисні чи щось таке, а і психологічно, і духовно також, ментально. Коли ти аналізуєш причинно-наслідкові зв'язки своєї поведінки і багатогранно підходиш до себе. Чи змінила я все, що хотіла змінити на початку цього шляху? Ні. Чи хочу я ще змінювати те, що хотіла тоді, рік тому? Не все, насправді. Чи задоволена я тим, що взагалі почала цей шлях? Так. Я задоволена, бо справді відбулися певні зміни, які мені подобаються. І, можливо, навіть не все це зміни, можливо, більшість цього було про прийняття, але все ж таки трансформація для мене відчутна. За цей час я змінила, майже змінила, ставлення до себе, реакції на поведінку людей. Прийняла, мабуть, частково, ще також працюю над цим, але прийняла модель своєї поведінки. Те, що все життя я вважала якимось недоліком і вважала, що це я маю точно виправляти, бо це ненормально, якщо я хочу досягти того. А потім в якийсь момент я збагнула, що мені не потрібно це змінювати. В мене це вже є. Я нікуди це не діну з себе. Я буду себе лише душити, і з часом мені це душіння виллється боком. Тому я просто прийняла той факт, що ось я така є, неважливо, через що я така є, але давай ми тепер з цим набіром всього будемо якось жити, адаптуватись, підлаштовувати під себе, витягувати із цих комплексів якусь користь. А вона 100% є, я прям... Ось це, мабуть, я можу точно сказати, що будь-чого, що ви вважаєте в себе недоліком, можна витягнути якусь фішечку, зробити це якоюсь родзинкою і відчути в цьому силу. Бо кожен недолік – це прояв індивідуальності, як на мене. Позбулась деяких власних страхів. Ще інколи я в... рандомні такі падаю і відкатуюсь, але, в принципі, я вже розумію, як мені себе вести і як мені з ними працювати. Що, що для мене було приємно, я більш-менш відновила свою форму. Фізично маю на увазі. І, звісно, що є над чим ще працювати, і в мене на неї нові плани, але вже на цьому етапі мені комфортно, я цим задоволена. Змінила сферу діяльності і розвиваюсь в цьому напрямку. І насправді цим пунктом я прям пишаюсь, бо завжди найстрашніше було це змінювати щось настільки кардинально, іти туди, де тебе взагалі ніколи не було, і ти навіть і не уявляв, що ти там можеш бути, і розуміти, що в тебе виходить. І, мабуть, основна думка, яка сформувалась в моїй голові на даному етапі, через рік впровадження всіх своїх змін, через рік експериментів із блогом, із самореалізацією, із якимись звичками, із усіма моїми челенджами, це те, що я більше не хочу змінювати своє життя, намагаючись стати кращою версією себе. Тепер я би хотіла змінювати своє життя, бо я хочу кращого для тієї версії, яка вже зараз є, яку я маю тут, бо я її люблю. І ось через любов до себе з'являється і мотивація, і бажання щось робити, і
якесь внутрішнє натхнення і якась опора. Це можливо як любити дитину, подругу, чоловіка, собаку. Ти, коли справді любиш, ти намагаєшся зробити все для цієї істоти. Ти прям якось намагаєшся проявити увагу, щось зробити приємне. Ти все найкраще в світі, ти намагаєшся дати цій людині. Все, що ти робиш з думкою про цю людину. І ось тепер серед всіх людей, які сидять в моєму серці, я запхала ще й себе. Тому, коли ти йдеш від любові до себе, з'являється бажання і з'являється розуміння, що, в принципі, робити і як робити так, щоб було комфортно. Також в мене є цей блог, який, насправді, дуже неочікувано для мене відгукнувся в людях і набрав якусь аудиторію. Вам за це, звісно, велика дяка. Це також особлива підтримка. І я познайомилася з різними новими, цікавими людьми, з їх досвідом. І я вважаю для себе це також певним досягненням. І, мабуть, в рамках цього влогу це все, що я хотіла розказати про свої зміни. Якщо більш детально вдаватись, то це тягне на окреме відео. Тому не буду сильно тут розпилятися. Собаку і кота, і я думаю, чи блюх найкраща можливість про них розповісти. Собака Джек Рассел Тер'єр, 10 років їй вже, і в нас вона з'явилась. Чоловік подарував на день народження. Да, вона жорсткошерстна. І, до речі, зараз не в найкращій своїй формі, бо в неї є алергія. Кожен серпень вона страждає на алергію через цвітіння. Не знаю точно, мабуть, амброзії. Вона завжди в серпні дуже сильно чухається. До речі, звуть її Лілу. Ще в нас є кіт. В шутку звемо його ірландський крисолов. Не знаю, можливо, і справді є така порода котів, не знаю. І він в нас звичайний дворовий. Його звуть Лектор Ганібал. Він у нас з'явився випадково. Ну, як випадково. Ми його вкрали з вулиці. Взагалі ми його брали не через те, що дуже сильно хотіли кота, ми його брали через собаку, бо в той період я працювала, чоловік працював, і нам здавалося, що собаці не вистачає компанії. Така. В мене, в принципі, ніколи не було кота, і чомусь в нашій сім'ї вважали, що кішка краще, ніж кіт, і ми шукали кішку. І приблизно 4 місяці він був Люсією. Я чомусь була впевнена, що то кішка і то Люся. А потім одного дня я була вдома, чоловік був на роботі, і я щось гладила його живіт, а він лежав пузом кверху. І я побачила цю маленьку пухлину, почала в неї тикати пальцем, розминати. Дзвоню чоловіку і кажу: «Слухай, в нас в Люсі пухлина». І я була насправді така перелякана, я була впевнена, що то пухлина. І я йому дзвоню, він каже: «Зараз я прийду, і ми з'їздимо в ветклініку». І, значить, він ще не приїхав, а я на той момент вже зрозуміла, що то за пухлина. І... А він лежав, кайфував, йому було нормально. А я була впевнена, що у нас кішка хвора. Ну,
в принципі, пухлину ми таки видалили. Собака дуже ревнива, вона дуже ревнує. Не можна погладити кота, не можна любити кота. Взагалі нічого з ним не можна робити, якщо там вона не задіяна. Вона завжди бере на себе всю увагу. Але вона його дуже любить, і вони все дитинство дуже добре грали. В них була така любов-любов. І потім вже в якийсь момент вони мені були схожі на якусь літню пару, яка вже все життя прожила разом. І вони просто інколи трохи один одного підбішують. В них вже така любов, знаєте, вони сплять не разом, але якщо якийсь стрес чи проблема, вони шукають один одного. Взагалі вони класні, і життя в них було класне, допоки ми не вирішили завести дитину. Тут вони, в принципі, ще звикають до неї. Не було ніяких проблем, було навіть трохи забавно, бо коли я народила, ми приїхали додому, і вже дитина лежала, спала. І десь, мабуть, через місяць собаки почало з'являтися молоко. І коли він плакав, вона підходила до нього, лягала коло, наче намагалась зробити якесь кубло, і наче намагалась його погодувати. В мене, наприклад, були проблеми з молоком, а в неї не було. І я можу безкінечно про них говорити, але я думаю, що на цій приємній ноті я хочу закінчити сьогоднішній влог. Тому дякую всім за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, зайшов формат. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в нових днях. Пока!